Вітаю! Час погоди на телеканалі «Вікка». 19 вересня в області сонячно. У Черкасах буде до 23 градусів тепла в день та 12 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці хмарно з проясненнями. Тут синоптики прогнозують до 24 градусів день, вночі ж стовпчики термометра опустяться до 10 з позначкою «плюс». Сонячний день очікується в Каневі та Золотоноші. Температура в день – 24, вночі – 10. У Смілі та Чигирині переважно сонячно, місцями – вітряно. Тут буде до 23 градусів день та 8 вночі. А з вами була Анастасія Романча. Бережіть себе, побачимось на телеканалі «Вікка».